так як Юстина пише про гуцульські музиці, так я пишу про гуцульські церкви. Ну, я працюю в Купрасі. Ну, барсу, кельку. Матюш, твоя дівчина, йо? Легко купити. Та самі сховали. Гарна, гарна. Верховина, сховали? Єльця, у Хавалах. Я слуху не маю. Майстри, які ставляють церкви. Ні, сховали. Верховина. Я мав це розповідати. Але по камені. Тут ніхто не має сліху. Не по дереві. А як я знаю? Зрозумів. Так, так кажи. Я кажу, що говори по-українськи, корова я лягаю. У мене все зроблено. Ну. Говориш по-українськи. Ну, стараюсь. Час гонір повагу. Час гонір повагу. По-польськи... Дуже га... Дуже... Ну, я навіть не знаю, як по-польськи сказати. Ну, то по-українськи скажи. Дуже барсо... Я дуже дякую тобі, що розумієш українську мову. Ну, як це? Українську мову. Це нормально. Як чоловік приїжджає сюди... Вася, кажеш, у нас депутати не всі розуміють українську. А то депутати не розуміють. Ну, а то так сказати. Депутати у нас не розуміють. Не розуміють абсолютно. Ми можемо поговорити... Там до Росії висвати. На собі. Ми їх будемо до Росії. Вони собі йдуть, а тут вони залишаться. Войтєх, отакий ствол. Село не буде. Отакий ствол. Будемо їх. Армія наші діти зачищають, він вже до Києва прийшов. Буралі трошки не піде так. НАТО, Європа, помагають. Ще раз руку. Бо ми українці, ми маємо залежні німа. Рейнку це по-чеськи, бо я живий по-чеськи. Та Рейнка не ватрова. 25 років, яка держава не залежна. Рука. А вони нас рахують, що ми бандери. Ми чи ми бандери? Рейнка. Ну і я можу вас сказати, що я пішов з Польщі, що ж нічим не йде. А Ренка в бурах? Їма. Їда є. Шнапс німа. Горівку цяк. Ясно. Граємо собі, природа у нас там, скрепка, баян, кардіоніці. А ну заграй. А у бура? Буральник, бутули? Та їс, мені сіснело. Тут ба нормально, ринка. Вам боже, здоров'я, що сте приходили. Є файні люди, польські, що вони нас приходили. Та їм боже, здоров'я, що вони приходили. Уч. Учимо. Це з Польська, то є з Варшава, а то є з Уч. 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 Третє місто Польща. У себе Бога не дання. В Уралі. Та у нас так, не дання, щоб нас, як приходила, а до нас уничтожали наші дітки, внуки. Уч то сам не жіни. Руйнували, дома, все. Як в Києві. Ну як? Що вони там руйнували? Що вони... Розгромили. Мільйон 200 політехніки утекло до нас на Україну. Там чи не ті. Нічого не знаю, ну можу по цьому. Ну, можу по цьому. Най? З боку тяху? Не можна, все. Будь я. Я. Це файно, так? Це файно. Це не таможні. Це є дуже таможні. Бо це в нас гуцули, не люблю не вважати, не вважають, але мені столується, ну не забирають. Ми їх не віддамо. Не забирають, ви їх не віддали, це наші студенти. А що Дмитро із Бречу? Войтєх, ми забираємо.